Всім смачного, дуже важко працювати після цієї рубрики, адже пані Світлана так апетитно готує і подає страву. Ну, все одно, наша програма триває, як і триває пляжний сезон, незважаючи на те, що на Україну вже насувається холод. От у цей пляжний період, якраз знаєш, дуже багато людей починають до пляжного періоду готуватися заздалегідь іще в лютому місяці. Ну, як вони це роблять, як вони готуються? Ну, звичайно, жінки, в першу чергу, знаєш, починають гуртати і дивитися, які ж купальники модні, так? Ну, а потім вони ж намагаються цей купальник на себе одягнути. Яким би не був гарний купальник, якщо фігура недосконала, то ніякої краси того купальника не буде видно. Я, звичайно, розумію, що тема, про яку ми сьогодні будемо говорити, вона вже не стосується тих, хто вже на пляжі, хто завтра, можливо, вилітає. Але якщо ви плануєте свою відпустку на кінець липня, на початок серпня, то я думаю, це буде актуально. І взагалі, чи варто худнути швидкими темпами, якщо ми маємо обмаль часу, і чи буде це чаревато для нашого здоров'я? Про це ми поговоримо з Мирославою Ткачівською за відділенням відділу відновного лікування. Доброго ранку ще раз вам. Знову раді бачити вас. Отож, скажіть в першу чергу, чи варто, бо наскільки я знаю, це шок для організму, і худнути треба до літнього сезону, там, хоча б за півроку. Знаєш, чи є, можливо, якийсь такий експрес? А ти ж, я вибачаюся, але я хочу такий маленький секрет відкрити тобі, бо так, ми з пані Мирославою вже про це знаємо, так, а ти ще не знаєш. Може. Пані Мирослава, до речі, схудла за якийсь певний проміжок часу, ми зараз довідаємося, за який, на 18 кілограм. Отже, все, що вона нам сьогодні буде розповідати, воно все дієве, і я думаю, що нашим глядачам це буде цікаво почути. Отже, пані Мирослава, як вам особисто це вдалося зробити? І тоді вже і за який період? А потім можна буде завершити, так. Ну, що я хочу вам сказати, для нормалізувати обмін речовин це є важливо в будь-якому віці, чи це є дітки, чи це є старший вік. Для нормалізації нашого обміну обов'язково, так як я вже говорила, має бути збережений питтєвий режим. Має бути скоригована дієта і обов'язково мають мати місце фізичне навантаження, фізичні вправи. Тобто, на якій б дієті ви не були, якщо не буде присутній спорт в вашому житті, ви будете, можливо, мати малу вагу, але стрункими ви не будете. Як чоловіки, так і жінки. Тому що м'язи втрачають свою пружність, і той целюліт, який був, він нікуди не дінеться. Повинен бути комплекс справ і певний підхід до цього. Тобто, а якщо так розібратися, тоді номер один, якщо так пунктами піти, номер один – це питєвий режим, так? Це номер один. Номер два – це все-таки їжа, яку ми споживаємо поменше холестерину, побільше якихось таких натуральних. Так, звичайно, що дієта має дуже величезне значення. Є декілька розроблених правил, але що є основне, це є підраховка добового калоражу їжі. Я приведу вам приклад, оскільки ви вже мені говорили, що дуже любите каву. Фляжанка кави з молоком і з цукром – це є 450 калорій. Ви можете випити 3 кави з молоком і їсти вже, можете не їсти нічого, свої калорії ви вже набрали. Тобто це все відкладається добові. Тобто це все відкладається там, де це не потрібно було. І в судинах холестерин, і в жінках в жінок на боках, і тому подібне. Пані Мирослава, але от саме от це підрахування кілокалорій, декому воно якраз набридає, воно так, знаєте, обтяжує тебе на кожному кроці. І тому дуже багато людей, як кажуть, спригує з дієт, розумієте? А чи можливо якимось методом так схуднути, щоб не підраховувати ці кілокалорії? Хочу вам сказати, що, звичайно, що можливо, але це буде не зовсім правильно. Рахування калорій має стати звичним способом життя. Зараз в соціальних мережах є доступні калоражні таблиці. Беремо, відштовхуємося, підраховуємо свою ідеальну масу, яку ми повинні мати тіло. Там є певні показники, куди враховується також, яке ти маєш і фізичне навантаження, і який в тебе метаболізм. Це все за формулою підраховування. І лікар може це зробити, чи лікар-дієтолог, чи ендокринолог, чи інші спеціалісти. І, ну, я не можу сказати, що є щось, ну,
Короткі такі поради я, звісно, можу дати. Наприклад, перед кожним прийомом їжі обов'язково заживати шклянку негазованої води. Однозначно апетит буде менший. Також... Це за скільки до їжі? Це, тобто це може бути безпосередньо перед прийомом про їжу. Тому що якщо це, хоча література пише за 20 хвилин, за півгодини, ні, ви вже через півгодини знову ж таки відновлюється шлунковий сік, солянки, і ви знову хочете їсти. Тобто безпосередньо ви сідаєте до обіду і випиваєте, якщо це ще водичка буде тепла, то взагалі. Є ще, знаєте, якраз з приводу води, є ще такі думки, принаймні я чув неодноразово, що їжу не можна запивати вже під час і після того, як ти поїв, оскільки розводиться шлунковий сік, немає перетравлення, воно все йде, не перетравлюється, а все йде якраз нам в вагу. Це правда, чи це такий міф? Це такий міф, скоріш за все, воно має значення як вплив на ферментну систему організму, а не як там... Кажете, чи засвоєння, чи не засвоєння їжі. Це має значення. Ще що я можу сказати, ну, якщо люди не хочуть підраховувати до дієту, обов'язково не їсти за компанію. Не залишати їжу, старатись залишати їжу на тарілці і не шкодувати, о, я там затратила, купила там той пиріг, чи якесь там цей. Гроші на це потрачено, вони вже не повернуться. Викидати це все. Що дуже важливо, уникати перекусів. Все-таки зранку якийсь сніданок, можливо, а для перекусів застосовувати якісь або сухарики, або кефір. Таким чином, якщо ви не їсти за 3 години до сну, тобто в когось це може бути, хтось лягає і о 1-й годині ночі, і звичайно, що він не буде від 6-ї години, відповідно, налаштовуватися на свій ритм життя. Скидаючи зайву вагу, ви себе обмежували в солодкому, в борошняних виробах? Чи ви дозволяли собі все їсти, але в маленьких порціях? Хочу сказати, що перші 2 місяці, звичайно, що я себе обмежувала в вуглеводах. І взагалі, не тільки вуглеводи, взагалі треба, я брала до уваги калораж. Брала до уваги калораж, тому що... кожного дня свої кілокалорії. Пані Мирославе, досягнувши певної ваги, яка вас задовільнила, ви зупинилися дотримуватися дієти? Чи тепер це вже стиль вашого життя, і ви вже будете постійно так харчуватися, як ви харчувалися на початку дієти? Під час дієти? Ні, звичайно, що і режим харчування змінився, і мотивація змінилася, бо стараєшся, тобі вже так і не хочеться, зрештою. Коли ти згадаєш, як ти в спортзалі важко працюєш до втрати свідомості, то, повірте, не хочеться абсолютно заживати ту чи іншу якусь зайву кілокалорію. Дуже часто чуєш від людей, от я хочу скинути зайву вагу, але не можу, у мене бабуся була така повненька. Мене кістка широка. Мама, мене кістка, дійсно, кістка широка. Я вже що не робила, от я схуднути не можу. Наскільки це правдиво, чи це просто люди собі так кажуть? Однозначно це є міф. І те, що я можу порадити для жінок, звичайно, воно і в деякій мірі стосується чоловіків. Так, як ви сказали, листаєте журнали, дивитеся гарні, красиві купальники, ви дивіться на цих красивих жінок. Я вважаю, що вони повинні стимулювати. Ці журнали треба читати, їх треба, і це повинно тебе стимулювати. Дивитися на красивий, тоді тебе буде стимулювати. Це однозначно міф, що це в мене бабця, генетика і тому подібне. Розумієш, про цей обмін речовин, бо дехто каже, от у мене такий обмін речовин. Чи можемо якось коригувати? Ви говорили вже про це сьогодні, так? Підвищуємо обмін речовин фізичними навантаженнями. Фізичними. Якщо є, немає протипоказів, до всього можна підлаштуватися. Коли особисто я починала ходити в спортзал, і починала з 5 присідань і 5 хвилин ходьби на біговій доріжці. І мені це викликало втрату свідомості. Але коли ми через місяць пішли на Сивулю, то я так і всі ще мене не змогли наздогнати. Тобто це все, це є кардіотренування. Пані Мирославо, зараз у нас період фруктів, овочів, і так хочеться, знаєте, якомога більше з'їсти тої вишні, уже полуниці, ні, звичайно, а потім вже абрикоси вам підходять, а там ще ж помідори треба, це ж солодощі, а ти ж хочеш ще помідори, там і огірок якийсь. З майонезом. Скільки ми можемо за одну, як кажуть, присядку споживати овочів і фруктів?
Хочу вам сказати так, що все-таки є певні правила в дієтології. Старатися вуглеводи вживати в першій половині дня, білкове навантаження робити в другій половині дня. Відповідно, буде більше відчуття ситості і не так буде хотітися поїсти там вночі, відкрити той холодильник. Скільки однозначно, що ми рахуємо калорії? Якщо ви сьогодні з'їли кілограм вишень, то ви завтра п'єте воду. Отже, так себе до себе так суворо відноситися. По-іншому просто не буде. Це ми говоримо про швидке схуднення, якщо хтось себе хоче підготувати до пляжного сезону. А наскільки воно корисно? І ось ми прийшли до мого першого запитання. Я чекав, коли воно буде якраз актуально. Наскільки варто швидко худнути? Є люди, звичайно, які, умовно кажучи, зашивають собі рот, і вони стрімко починають втрачати вагу. Як реагує на це наш організм? Треба це, не треба? Чи як взагалі з медичної точки зору? З медичної точки зору, звичайно, що різка втрата ваги, оце голодування є шоковим станом, і це не є нормою. Але з далеких віків заклалося ще так, що люди постили, тобто це не є настільки вбивчо, як про це можна. Тобто, коли без дієти неможливо схуднути. Але зато є інший бік. Схуд за місяць поїхав на пляж Греції, показав всім свою фігурку, гарну, не гарну, принаймні худу, так? А потім думаєш, нічого, я додому повернуся, я тут собі все відмовляю, а вдома я... І після відпусток дуже часто люди знову починають на осінь набирати вагу. Отут, напевно, мені здається, все-таки якась небезпека для здоров'я є. Так. Так, тоді, можливо, і холестерин збільшитись, і, відповідно, інші біохімічні показники. Але щоб цього не сталося, якщо такі погрішності можуть відбуватися, і, звичайно, коли твоєму організму дуже чогось хочеться, ти можеш собі це дозволити. Я рекомендую фізичні вправи. Тобто вибирати спортзал, стадіон, те, що біля тебе, біля хати, найзручніше, ходіння пішки. Максимально дати фізичні вправи. І знаєте, я думаю, що більшість наших людей тільки не займаються спортом або якимись спортивними навантаженнями. Це, в першу чергу, навіть не відсутність часу, а відсутність бажання. Як тих людей змусити мотивувати себе? Відсутність мотивації. Гортати журнали. І все, і більше нічого. Просто журнали. Варто, можливо, об'єднуватися в якісь групи, шукати однодумців, і все-таки до них нам треба робити націю. Здоров'я. Так. Що можна ще порадити? Ходити пішки. У нас місто невеличке, місто європейське. Звичайно, що жінкам зранку ходити на роботу, вони всі такі красиві і якось не дуже буде естетично прийти такі захехані. Але от додому обов'язково повертатися пішки. Ходіння настільки стимулює наш організм, наш обмін, напевно, жодна фізична вправа не дасть стільки, як... Тобто, якщо, наприклад, я особисто дуже часто ходжу пішки, дуже, навіть сьогодні на роботу і взагалі по місту завжди, навіть не пересуваюся автомобілем чи маршрутками, можна сказати, що я знаю, скільки я йду, принаймні, наприклад, до універмагу від свого дому, я йду 25 хвилин. А це в такому середньому, легенькому темпі, коли я не спішу. Ці 20-25 хвилин, вони заміняють яку частину роботи в залі? Чи немає якоїсь такої статистики? Дивіться, хочу вам ще сказати. Вони, звичайно, будуть спалювати калорії, і ходіння буде коригувати фігуру. Воно просто не зробить так це швидко, як зробить спортзал. Для того, щоб відкоригувати свою фігуру до того, чого ти собі, то треба, напевно, роки три ходити пішки. А в залі це можна зробити за 3 місяці. Пані Мирославе, але ми зараз говоримо про людей, які ходять на роботу, а якщо взяти людей уже старшого віку, які зараз перебувають уже, наприклад, на заслуженому відпочинку, чи можуть вони собі дозволити худнути вже у віці, коли їм там 60 і більше? Чи вже в такому віці не варто цього робити? Я хочу вам сказати, що ожиріння і зайва вага, і от приріст серцево-судинних захворювань, цукрового діабету – це є від порушення дієти. Ми не говоримо про схуднення, але те, що цим людям варто коригувати дієту, їм обов'язково треба звертатися до свого сімейного лікаря і коригувати свій звичний спосіб життя. Воно не є протипоказом. Тобто...
Тобто навіть в 60-70 років робити нагрузка. Певні навантаження, так. Звичайно, не такі, як в 20-30 там чи навіть 40. Скажіть, дивіться, ви кажете, ви дуже багато говорите, наприклад, про спортзал, але є люди, для яких спортзал – це така коштовна річ, наприклад. І що можна порадити людям, якщо є, наприклад, виключно стадіон або там якась алея, парк чи скверик, наприклад. Що людина може робити для того, щоб вона і тіло було в формі, ну і кишеня була не порожня? Чому я говорю багато про спортзал? Тому що вдома себе важко заставити працювати. Вдома є холодильник просто. Та, ну і холодильник, і ще багато якихось відволікаючих факторів. А присідання ніхто не відміняв. Так. Починати з одного круга навкруг стадіону і продовжити 8 колами навколо нашого озера, я думаю, що це доступно будь-якому пенсіонеру. Звичайно, якщо в нього немає якихось виражених соматичних таких порушень. Якісь, напевно, махи руками, ногами, це так само, в принципі, так, без проблем. Якщо є перекладина, то навіть лікувальна фізкультура має, то про те, що я говорила про попередній програмі, лікувальна фізкультура має бути присутня протягом нашого цілого життя. Отже, схуднути – це можливо, не кажучи вже про те, що це надзвичайно корисно. І тому ми бажаємо всім жінкам і чоловікам, до речі, теж, тому що чоловіки останнім часом теж дуже дбають за свій зовнішній вигляд. Отже, худніть.